Пучка почуємо зараз у кулуарах. Що чергу має приймати ті закони, які дадуть можливість Україні бути сильною, конкурентоспроможною, щоб українці мали роботу, зарплату, щоб наша армія мала фінансування. Коли ми, наприклад, бачимо, як фарисеї виходять із деяких фракцій там і розказують, що дякують нашим воїнам в Авдіївці, а при цьому 3 роки підряд не голосують, як московська зозуля, за виділення грошей на армію, то це злочин. Тому що якщо не давати армії грошей, це означає, що не буде у наших захисників мужніх засобів захисту, обмундирування, харчування, засобів озброєння. А потім ми питаємо, чого гинуть наші військові. Щоб вони не гинули, їх треба захищати. А всіма можливими способами, а крім того, ще й платити зарплату за їхню звитягу і за їхній ратній подвиг. І тому найкраща подяка і найкраща підтримка нашим військовим – це максимальне забезпечення їх усім, чим можливо. Забезпечити ми їх можемо за однієї умови, коли буде рости економіка, коли буде економічне зростання, коли працюватиме національний виробник, коли Україна не буде сировинним придатком і банановою республікою, як нас намагається далі консервувати цю бідність в країні через меморандуми із Міжнародним валютним фондом. От тоді буде наша сильна країна і переможна країна. Парламент, з одного боку, проголосував звернення до західних країн підтримати нас проти російської агресії. А що робимо ми самі? Учора ця протухша московська тюлька Олексій Гончаренко, заступник лідера президентської фракції, їде до наших союзників, до наших партнерів німецького посольства і блюзнірськи розмальовує уламок Берлінської стіни. Ну, слухайте, якщо це такі друзі, то ворогів не треба з такими друзями. Ми просимо, щоб Німеччина нас підтримувала. Водночас цинічний акт вандалізму у виконанні представника президентської фракції. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимими речами. Це антиукраїнська, цинічна провокація. Задайте, до речі, як цього Гончаренка там на пару годин в Москві затримали, патріота хренового, а потім випустили зразу. ФСБшна агентура. Патріоти справжні сидять по московських тюрмах по 3 роки. А протухші вобли, такі як Гончаренки, вони тут оце Гончаренки, Савченки, московські зозулі Тимошенки, троянські коні і жопоблоку. Вони всі отут, а всередині роблять для того, щоб підірвати зсередини нашу країну. Мовчання президента щодо вчорашньої провокації біля німецького посольства, я вважаю, це поганий сигнал, який шкодить нашим двостороннім міждержавним стосункам між Україною і Німеччиною. Я вважаю, що Порошенко має негайно прийняти, це ж його фракція, президентська фракція, значить він має подати сигнал. Гончаренко має бути виключений з фракції, зняти з посади заступника керівника фракції, і президент має вимагати від нього скласти мандат. Тому що інакше відсутність реакції, я думаю, це буде дуже поганий сигнал для німців, особливо зважаючи на те, що Ангелі Меркель, нашої шановного канцлера Німеччини, нашого союзника, сьогодні вибори. Колись президент Порошенко помагав в кавичках Трампу виграти на виборах, засилаючи всякий компромат з України. Сьогодні вони допомагають Ангелі Меркель виграти вибори канцлера. Це не дружня політика. Потім ми дивуємося, чому з нами не так говорять і чому ми не маємо такої підтримки. Тому що до партнерів треба ставитися з повагою і не проявляти недружніх актів. Пане Олеже, сьогодні майже, можливо, 10-та спроба, 10-й законопроект стосовно спецконфіскації, який намагаються поставити на порядок денний. Як ви вважаєте, чи вдасться це сьогодні і як ваша фракція буде на нього реагувати? Фракція Радикальної партії підтримуватиме законопроект про спецконфіскацію. Йдеться про 1,5 мільярда доларів, украдених бандою Януковича в українських громадян. Ці гроші мають бути повернуті до державного бюджету для того, щоб за рахунок цих коштів фінансувати армію, фінансувати оборону, фінансувати соціальні програми. Учора віце-прем'єр Зубко заявляє, що в пенсійному фонді немає грошей на підвищення пенсій. Хай цей Зубко, віце-прем'єр по ЖКХ, хай він каналізаціями займається. І хай сніг чистять по всій країні, коли люди проїхати не можуть. Бо в нас, як завжди, несподівано сніг випадає. І отакі зубки каналізаційні не можуть його почистити. А він мені розказує, нема грошей на пенсії. Є гроші на пенсії. 40% зростання доходів пенсійного фонду у січні місяці, порівняно з січнем минулого року.
зростання внаслідок підвищення зарплат, яке ми добилися. Від цього зростання доходів від ЄСВ. Ось ресурс для підвищення пенсій. І мені прем'єр Гройсман особисто обіцяв, що вони підвищать пенсію хоча б для тих людей, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія 947 гривень. Тому хай не брешуть, що немає грошей, гроші є, і треба негайно підвищувати пенсії, так як ми зробили із підвищенням зарплат. І сьогодні всі люди вже почали отримувати більшу зарплату. І я тепер хочу подивитися на тих всіх брехунів, які сиділи в парламенті і розказували, що підвищувати зарплати українцям – це погано, що це популізм, що нехай українці далі сидять у бідності, в рабстві. Нехай вони далі будуть залежні, і нехай вони далі не матимуть можливість зводити кінці з кінцями і годувати свої сім'ї. Ми єдині, хто виступали за підвищення зарплат. Тому що єдина можливість підтримати людей, підтримати бізнес, підтримати, розвивати українську економіку, щоб в українців були гроші, нормальна зарплата і нормальна робота, і достойне життя. Сьогодні люди реально отримали більші гроші, сьогодні в нас більше надходжень до пенсійного фонду, сьогодні я точно знаю, що ми витрусимо з уряду, вигриземо підвищення пенсій для людей. А де оті всі брехуни, які казали, що не треба підвищувати? Нехай замовкнуть сволочі і більше ніколи нічого не говорять. Тому що це злочин не підвищувати зарплати українцям. Це злочин, коли людина на зарплату не може прогодувати свою сім'ю, заплатити за комуналку, тому що та зарплата копійчана. Для чого люди обирають цих дармоїдів до парламенту? Щоб вони їм дали роботу і зарплату. І коли депутати кажуть, що підвищення зарплат українцям це не треба, це неправильно, це популізм, то я питаю, на чорта нам такі депутати? Тому гнати їх всіх в шию, хто не голосував за підвищення зарплат для українців. 3200 зрозуміло, що це із нарахуваннями люди чистими там на руки получать 2,5 і так далі. Але це краще, ніж до Нового року получали 1400. Хоча ми вважаємо, що 3200 – це мало. І тому я зараз реєструю, і наша фракція вносить законопроект про підвищення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень на місяць. Щоб чистими люди на руки отримували 3,5 під 4 тисячі гривень. Оце єдина можливість розвивати економіку. Тому що чим більша легальна зарплата, це означає, що людина матиме нормальну пенсію, це означає, що будуть внески до пенсійного фонду, і це означає, що коли в людей є гроші і нормальна зарплата, він піде в магазин і купить собі продукцію. І тому треба підвищувати зарплати і пенсії, підвищувати зарплати і пенсії, підвищувати пенсії і зарплати. А хто проти цього? Той ворог українців. А я кажу, що треба підвищувати, радикально підвищувати зарплати і пенсії, щоб українці не ходили, не жебракували, не побиралися, щоб наші...